Володимир Фесенко, політолог, з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас. Вітаю вас. Ну, бачимо, попри таку позицію Віктора Орбана, знайшли рішення, проголосували, принцип одностайності, як ми зазначали, було збережено, але Орбан і надалі погрожує блокувати наш шлях до Євросоюзу, говорить, що Україна не готова, ну і надалі, ми так розуміємо, будемо чути від нього ті самі слова, які звучали і до того. Але наскільки це в подальшому може бути проблемою для нас? Ну, щодо неготовності, знаєте, Орбану треба звернути увагу на самого себе і на свій уряд. Тому що одна з причин, чому Орбан так шалено блокував рішення по Україні і про початок переговорів з Україною, про вступ до ЄС, і по макрофінансовій допомозі Україні, тому що Орбан вибиває гроші від Єврокомісії з Брюсселю, тому що ті гроші заблоковані із-за постійних порушень урядом Орбана стандартів верховенства права, стандартів демократії, інших правил Євросоюзу. Так що от хто врешті-решт виявився не зовсім готовим бути органічною частиною європейської спільноти. Це так до слова. Щодо майбутнього процесу, нам треба бути готовим до того, що Орбан постійно нам буде робити перешкоди, проблеми. Особливо, я думаю, що от найбільше загрози будуть на фінальній стадії, коли дійде вже до самої процедури вступу до Євросоюзу. От тут, да. Якщо Орбан ще залишиться при владі, тоді, він може нам створювати проблеми, але я думаю, що от якраз вчорашнє засідання Євросоюзу, воно показало, що можна не відразу, складно, але можна вирішувати проблеми з Орбаном, можна його нейтралізовувати. Да, і мені здається, що в Євросоюзі вже знайшли певну тактику. Але на самих переговорах, я думаю, що нам зараз треба більше уваги звертати на об'єктивні проблеми, на подолання конкурентних інтересів з різними бізнесами, виробниками в Європейському Союзі. От якраз і зернова криза, і нинішня транспортна криза на кордоні з Польщею, вони засвідчили. Деякі бізнеси в країнах Європейського Союзу сприймають Україну як потужного конкурента. І ці конкурентні протиріччя треба долати. Треба буде шукати дієві компроміси, визначати нашу квоту і на зерновому ринку, на транспортному ринку, в сфері металургії, практично в усіх сферах економіки. І це дуже непроста робота, до неї готуються, наскільки мені відомо, і Офіс віце-прем'єра з питань європейської інтеграції активно цим займається. До речі, він відіграв велику роль в процесі нинішнього рішення Європейської Ради, і, наскільки мені відомо, Стефанішина там була присутня в кулуарах, на засіданні, тому що треба там, я думаю, теж було впливати на ситуацію в поточному режимі. І готуються до майбутніх переговорів. Готуються вже і наші галузеві асоціації, зокрема аграрники і деякі інші. І цю роботу треба активізувати. До речі, аграрники, наскільки мені відомо, вже вони свій офіс відкрили в Брюсселі. І це треба зробити іншим нашим галузевим асоціаціям. Треба безпосередньо напряму працювати з Єврокомісією, а також з окремими партнерами і конкурентами в різних країнах Європейського Союзу, щоб вже починати долати наявні протиріччя. Але нинішня ситуація, вона засвідчила. Україна активна, продуктивна, ефективна виконує рекомендації Європейського Союзу і готова до реформ. І здійснюють ці реформи. Для нас зараз європейська інтеграція такий же великий пріоритет, як і перемога в війні. Це два паралельних і взаємопов'язаних процеси. І те, що вчора відбулося, це велика перемога, найбільша, я думаю, наша політична перемога в 2023 році. І це для нас відкриває
новий передфінішний етап європейської інтеграції. Пане Володимире, тепер про допомогу від найбільших наших партнерів Сполучених Штатів Америки. Так, можна обговорювати про те, що і не подовжили роботу обидві палати Конгресу, Палат представників і Сенат, і зависли у повітрі 61 мільярд доларів допомоги. Між тим, якщо жити не датами, а суттю, тому що коли читаємо безпосередньо законопроект про асигнування на потреби оборони в 2024 році, там щодо України немало дуже важливих положень, які ми не часто обговорюємо в нашому ефірі. Тому що коли Сполучені Штати точно обіцяються нам, що вони будуть готувати спеціалістів по лікуванню травм кінцівок, коли безпосередньо Міноборони, міністр оборони США буде кожні 90 днів там звітувати про військову допомогу Україні з боку держав-союзників, це теж важлива річ, тому що Україна теж готова звітувати за кожну отриману копійку. Тобто, скажіть, будь ласка, за даними, які зараз надає Оксана Маркарова, Палата представників, її законодавча робота запланована на 9 січня. Але це все одно буде залежати від подій в Сенаті. Скажіть, будь ласка, в даному випадку відкладеної допомоги кожен день має значення? Чи, можливо, ми теж маємо обговорювати і зважати на якісь речі, які варто доносити нашим глядачам і робити акценти саме на них? Безумовно, процес допомоги Україні не зупиняється. От коли наш президент був на Вашингтоні, після зустрічі з сенаторами і з спікером Нижньої палати Конгресу, він зустрічався з президентом США, якраз під час цієї зустрічі було оголошено про черговий проект, про черговий пакет військової допомоги для України. Близько 200 мільйонів доларів. Думаю, що це, можливо, і не останній пакет в поточному році. До речі, як зараз здійснюється військова допомога Україні? Фактично, це передання певних ресурсів, військових ресурсів США Україні. Ресурсів, які були в військовому бюджеті, зокрема. Це от якраз такий процес відбувається. І от оскільки зараз ухвалено рекордний за останні роки військовий бюджет США, оборонний бюджет США, то там є і прямі суми для України, 300 мільйонів, але це невеличка сума, вона, скоріше, технічна. Але я думаю, що от виробництво зброї, окремих видів боєприпасів, да, вони будуть постачатися американській армії, але частина цих боєприпасів і зброї, врешті-решт, я думаю, буде працювати і на Україну. Це от, да, і от ще один приклад. Поки, да, зависло питання в Конгресі США, от Світовий банк надає нам допомогу термінову, близько 1 мільярда доларів, якраз на поточні соціальні потреби для України. Тому працює і запасний план, запасні варіанти. Була участь нашого президента в саміті країн Північної Європи. Так. І там домовилися якраз про допомогу Україні. Там і пакети і військової допомоги, і фінансової допомоги для України. По Конгресу. Зараз головне, щоб демократи і республіканці знайшли компроміс по імміграційному законодавству. Якщо він буде знайдений, буде вирішуватись терміново і питання про допомогу Україні, а також Ізраїлю. Наскільки мені відомо, в принципі, навіть є такий варіант форс-мажорний. Якщо вдасться, наприклад, найближчі дні в Сенаті знайти компроміс взаємоприйнятний для республіканців і демократів по імміграційному законодавству, тоді навіть і Конгрес може зібратися на позачергове засідання. Ну, тобто є позитивні сигнали для нас у цьому. Хочемо вас ще про одну подію запитати, тому що Путін напередодні провів велику прес-конференцію, говорив 4 години, сипав вихваляннями, не звертав уваги на незручні смски. Ну і, звісно, спіч був присвячений успіхам у економіці, суцільним перемогам у війні з Україною, за його словами.
Втім, сховати кота в мішку його пропаганді не вдалося. Росіяни надсилали диктатору запитання, які виводили на монітори, їх теж в соцмережах публікували, їх намагалися не показувати крупним планом, але все ж таки приховати не вдалося. Люди питали у Путіна, чи потрібна їм така влада, хто буде наступним президентом Росії після нього, коли реальна Росія не відрізнятиметься від телевізійної, а ще дуже болять росіянам ціни на яйця, і Путін теж жартував з цього приводу. Дуже важко мені особисто уявити ситуацію в Білому домі, коли журналісти питають Байдена щось про яйця, він щось відповідає, а потім всі хіхікають з цього приводу. Але в цілому, що це за бенефіс був через 2 роки після початку повномасштабної війни з Україною? Ну, це в першу чергу пропагандистське і передвиборне шоу. Зараз Путін трошки заспокоївся, на відміну від ситуації минулого року. На жаль, приводи для цього з'явилися на Заході. От і проблеми в Конгресі США, і певні проблеми, які почали проявлятися і в Європейському Союзі. От вони підбадьорили Путіна, налаштували його знов на традиційний, скажімо так, погляд, що от Захід слабкий, Захід нічого не може зробити, Захід буде зменшувати допомогу Україні. Але я думаю, що дуже потужною, сильною відповіддю Путіна стало якраз рішення Європейської Ради вчора ввечері, вже після цієї прес-конференції Путіна. Оце був правильна відповідь. До речі, про це сказав президент Зеленський, що зараз не можна робити подарунків Путіну, а навпаки, треба підтримати Україну. Це найкраща відповідь Путіну. І от така відповідь відбулася. А там було пропагандистське шоу. І от дві реальності, правильно ви на це звернули увагу. Одна реальність у Путіна така позитивна, слащава, все хорошо, да, прекрасний маркіза, отак і хочеться згадати цей старий хіт. Тільки там от в цьому хіті, да, що пожежа. А у нього все хорошо. І росіяни йому про яйця пишуть, про падіння рубля, про купу інших проблем. А Путін виступає, знаєте, як Кашпіровський. Дякуємо, пане Володимире. Змушені з вами прощатися, але ж ті самі росіяни і підхіхікують цій риториці подворотного шпани, якого 100% пресують десь люди, які стоять вище. Тобто це риторика абсолютно недопустима, коли ми говоримо про цивілізований світ. Хоча в варварському, недолугому, недорозвинутому вона вітається абсолютно на ура, навіть тими людьми, у яких немає яєць. Володимир Феценко, політолог, був з нами на прямому зв'язку.